Вітаю в ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що розкажуть мої колеги в сьогоднішньому випуску, дивіться коротко в анонсі. Чергова паводкова хвиля Закарпаття підтопило. Дочекались зарплати бюджетникам. Попередити небезпеку. Зрізають аварійні дерева. Пряничний фест. Солодке свято. Кіносеанс у подарунок. Акція для найменших. На Бергівщині провели в останню путь полеглого на сході Михайла Кушніра. Прощання з бійцем відбулося в його рідному селі Батрець Бергівського району. Провести в останню путь молодого вояка 128-ї гірсько-піхотної бригади, віддати йому останні земні почесті, прийшли побратими бійця, друзі, односельці та близькі люди, що переживають величезний біль від втрати. Сьогодні поховали ми, не можу, без, важко мені сказати, поховали нашого Михайла. Погресника моєї жінки, який загинув у АТО. Я не можу зрозуміти, до чого ця війна. Чому мають наші молоді хлопці, не доживши навіть до 25 років, і мають йти в землю? 24-річний контрактник закарпатець Михайло Кушнір загинув 12 грудня неподалік Горлівки від кульового поранення. До свого дня народження він не дожив рівно місяць. Володимира Цірика під позивним «Оса» посмертно відзначили нагородою «Народний герой України». Цей орден вручають військовим, волонтерам та медикам з 2015 року. Це відзнака за мужність, відвагу, самовідданість, героїзм, виявлені при захисті незалежності України. Засвідчення шани та поваги українців до кращих своїх громадян. Легендарний командир, родом з Тячівщини, загинув на Луганщині у липні 2016 року. 18 липня, повертаючись із завдання на БМП, підірвалися бійці з 93-ї бригади. Після підриву по ним із засідки відкрили вогонь, в результаті чого загинув Володимир Цірик і ще один боєць. Ще троє військовослужбовців отримали поранення. Свого героя Тячівщина згодом зустрічала навколішки. До річниці загибелі Володимира Цірика в Углі було відкрито пам'ятник бійцю. Чергова паводкова хвиля накрила Закарпаття. Наразі перекрита траса Мукачево-Рогатин. Підтоплені понад 1000 гектарів угідь і сотні дворогосподарств. Найскладніша ситуація у Іршавському та Виноградівському районах, зокрема селах Вільхівка, Сільце, Довге, Заріччя, Великі Кум'яти. Латориця майже досягла свого критичного максимуму. У прес-службі Закарпатської ОДА повідомляють, найбільш небезпечна ситуація склалася в низовині річки Боржава на Іршавщині та Виноградівщині. Вранці між селами Сільце та Вільхівка вода вийшла з берегів і перелилася через трасу Мукачево-Рогатин. Підтоплено близько 150 метрів дорожнього покриття. Автомобільний рух перекритий. Об'їзд автотранспорту здійснюється через Іршаву, Довге, Липецьку Поляну та Хуст. Від учора на місці працюють пересувні насосні станції. Для мінімізації подальших підтоплень водники та рятувальники укріплюють дамби мішками з піском. На Тячівщині на початку села Вонігово річка Теребля прорвало близько 150 метрів дамби і вилилася на територію села. Зараз частина русла Тереблі загальною довжиною 3 кілометри проходить по низинній частині села, а потім повертається назад у старе русло. Підтоплені городи та господарські будівлі, а також 22 житлових будинки. Вода зайшла у підвали, погреби, а іноді навіть в цокольні поверхи будинків, що збудовані в низовині, де колись проходило русло Тереблі. На місці працюють рятувальники та представники органів державної влади на чолі з головою Тячівської райдержадміністрації. Потреби у відселенні людей поки немає. Внаслідок різкого підняття води у верхів'ях річки Латориця паводкова хвиля пошкодила бетонний міст у високогірному селі Котельниця Воловецького району. Пошкоджена одна опора мосту, перекриття просіло, частина ґрунту перед мостом обвалилася, повідомили Закарпатські ОДА. На протилежному березі залишаються 64 житлові будинки. Оскільки автомобільний рух туди зараз заборонений, люди переходять з берега на берег по кладці. До слова, міст побудований ще на початку 80-х років минулого століття і знаходиться на балансі облавто. Дорожникам вже доручили виїхати в Котельницю, провести обстеження пошкоджень і разом з рятувальниками та місцевими органами влади організувати тимчасову переправу. У Кольчині ріка Латориця вже вийшла з берегів. Тож, яка ситуація з підтопленням там та які заходи вживають відповідні служби, розкажуть мої колеги. Річка Визниця вийшла з берегів, стихія вирує. Вже кілька дворогосподарств у селищі Кольчино підтоплено.
Це дамба на річці Визниця на околиці села Кольчино, на якій шлюз підняли та вода не проходить, бо гілки дерев, сміття та побутові відходи застрягли у решітці. На рану на 7-му годину була критичніша ситуація, як зараз. Благо дощ не остановився, а тихше падає, але рівень води поки що не паде. Річка Визниця розлилася з берегів. Ще не ті проблеми, які в нас були 2 лютого цього року, але якщо дощі не зупиняться, вони можуть повторитися. Люди налякані, напруга зростає. Тамтешні нарікають на бездіяльність водників. Зараз нашими працівниками буде здійснено прочищення цієї сітки. Я не думаю, що воно щось дасть, якийсь позитивний результат, тому що ми бачимо, що русло річки дуже широке, і наша дамба не впливає на рівень річки. Але на даний момент для заспокоєння міського населення ми зробимо все для того, щоб зняти цю напругу. Майже 10 дворогосподарств підтоплено у селі Верхня Визниця. Потічок такий лісовий, а то ліс урубали, вся вода стікать, то гломозить, ну позираєте, щось робить. Так затоплює кожен раз, тим гроза. Я зверталася вже 30 років, зверталася до місцевої влади, до району, до обласної, до всіх. Просила, молила, писала, і ніколи сказала, поставте мосток, нам ли мосток тут покласти нормальний і все. Вода у підвалі, вода возле дома, вона там не йде, тому що вода має таке свойство, вона не йде наверх, вона йде тільки вниз, по течению. Он это запрудил, засыпал, и вода вверх идет, и вот останавливается вода. И идет, просачивается мне в дом. В дом уже потрескал. Вода вже на дорозі у селі Верхня Визниця. Ситуація тут однакова кожну весну, кожну осінь. Тут, розумієте, тут стоїть труба через дорогу, труба десь 70 сантиметрів у діаметрі. Ця труба не має спроможності пропускати ту всю воду, яка тут весною, осені постійно сюди витікає. Тут вже була не одна комісія, обіцяли, що буде все робити, той мостовий переход. Ну, я не знаю, вже тут постійно ця проблема, постійно. І ці люди всі плавають внизу, тут уверху, все вже чуть-чуть спала вода, але там у них було сьогодні вирідно до ступені, кажуть. Представники районної влади запевняють, моніторять та тримають ситуацію на Мукачівщині під контролем. На річках району починається критична ситуація, але заходи в районі запобіжні приймаються, відкриваються шлюзи на дамбах, включаються по потребі електричні мотори, відкачується вода і поки що ситуація під контролем. Хоча критична, але якщо завтра закінчиться дощі, тоді ми уникнемо паводку. В принципі, ситуація не надто критичною, вода під контролем, але кілька домогосподарств у Великих Лучках, Кольчині вже підтоплені. Річка Латориця у межах Мукачево станом на 15-ту годину до критичної точки не дійшла. Але деякими вулицями міста ні пройти, ні проїхати. Стоїть вода, як, до прикладу, на Короленко. Район Бороптели плаває повністю, працюють МЧСники, працюють працівники РБУ. Район Одеської плаває, тобто Скоропецький канал вийшов з своїх берегів, критично високий рівень, і тому підтоплюються райони. Райони Уральської підтоплено, район Перемоги Мукачево підтоплено. Чинадіївський водозабор Мукачево зупинено, воду ми не подаємо на даний момент, подається лише з запасу. Очільник міськводоканалу теж каже, ситуація під контролем. Це є стихія. Це є робота, ми маємо дуже багато роботи, штаби, в нас працює штаб при Мукачівській міській раді, де акумулюються всі скарги, вся ситуація постійно моніториться. Создана група на базі муніципальної поліції Мукачево, де стікається вся інформація. Можливо, ми знизимо подачу води, тому що в нас будуть певні аварійні ситуації, які вже є, ми їх локалізуємо. Буквально після зйомки повідомили про відключення води у місті Мукачево на кілька годин. Просимо набратися всіх терпіння. Чому? Тому що ми розуміємо, що всі привикли до якогось комфорту, але це є природа, ми на неї не можемо вплинути. Аби уникнути надзвичайних ситуацій, в Мукачеві просять керівників підприємств, установ, організацій та жителів міста про випадки підтоплення повідомляти за номерами відповідних служб. Зараз ви їх бачите на своїх екранах.
Також прохання до мешканців міста, у яких виникли проблеми з водопостачанням, повідомляти диспетчеру МКП «Мукачівводоканал» за телефонами 32024 32025 або ж 063 307 0830. Після зливи у Мукачеві з'явилось нове озеро. На вулиці Лобачевського суцільні калюжі обійти сухими не вдається. Місцеві жителі кажуть, на їх вулиці ніколи не було не те, щоб асфальтного покриття, але навіть виритих стічних ям. Люди скаржаться, влада про них просто забула і займається благоустроєм лише центральних вулиць. Туди тече вода і заливається через поріг і туди в подвал. У Анни Михайлівни після інтенсивних опадів затоплений як підвал, так і весь двір. На вулиці Лобачевського, де вона проживає, нема каналізаційних стоків чи навіть виритих стічних ям. Тож вода стоїть на проїжджій частині, а відтак і в дворах місцевих жителів. У двір не можу зайти, бо вода, а сама жию, та як там, що я най? Утки я нанесу, бо там засипати, бо вода не стояла. Якщо в кінці вулиці, де проживає пані Анна, ще якось можна пройти пішки, то на початку через суцільні озера після злив ніяк, тільки з гумовими чоботами. Хочу, щоб вулиця була зроблена, бо смір ноги не ламали, на вулиці не падали, бо тут кіть упадуть, то ніхто не миє. То що з цим робити? Вулиця має бути така, як повинна бути, і всі вулиці, центр, так і тут має бути. Нам ніхто не робить. Я не знаю, чому. Де Балога ходить по центру, його сюди треба привезти. Пройти сухим цією ділянкою вулиці можна завдяки невеликому тротуару біля бетонного паркану, що зробив для себе та сусідів місцевий житель. Ми зробили своїми руками забор, зробили тротуар, бо інакше люди б не могли пройти. А якщо дощ падає, постійно тут озеро, то можна тільки лодкою пройти. Проїхати ж цією дорогою ризикують тільки місцеві, які знають кожну яму або автівки з високою посадкою. Пані Марія, яка 40 років пропрацювала в дорожній фірмі, каже, проблема в тому, що про їх вулицю просто забули і не виділяють на неї кошти. І я коли зустрічаюся з людьми і кажуть, от які ваші дорожники, чим вони займаються. А хіба дорожники винуваті? Дорожники б перевернули Мукачево, якби їм дали гроші, і якби їм дали техніку і роботу, щоб вони могли, щоб ми мали дороги такі, як дороги та й тротуари є у нас от недалеко, на нашій туйка Венгрії, Чехословакії. І у всіх наших, кругом сусідів наших. За словами місцевих жителів, асфальтом покриття тут ще не було. Виключно ґрунтова дорога. Періодично її тільки рівняли та підсипали щебенем. Максимум грейдер проїхався, щипав нам, а роботи не робилися вже на 45-7. Взагалі не робилися. Приїхав грейдер, трошки так щисав, вирівняв, вся робота. Пан Василь вирішив звернутися до міського депутата від їхнього округу і привіз його на місце, аби той побачив, наскільки критична ситуація на вулиці. Депутат, в свою чергу, викликав працівників управління міського господарства, до яких звертається з проблемною вулицею, за його словами, вже не вперше. Ми вже тут чекаємо більше півгодини працівників УМГ, які, я думаю, що й не приїдуть ще через годину, а це я вже звертаюся десь третій раз по цьому питанню по цій ямі. Все ж чергового грейдера, за словами місцевих, тут замало. Вони сумлінно чекають, поки чиновники візьмуться за капітальний ремонт цієї вулиці та суміжних до неї. Зроблять тротуари, дороги та стічні ями. На Перечинщині вздовж головної дороги району зрізають аварійні дерева, котрі зруйнувала негода. Через мокрий сніг та вітер гілки падали на автошлях, перешкоджаючи рух. Деякі дерева навіть повиривало з корінням. Працівники Перечинського держлісгоспу уклали договір з підприємцем, який наразі і виконує роботи. Деревина ж піде на опалення об'єктів соціальної сфери. На багатьох ділянках головного автошляху району дерева ростуть впритул до дороги. Їх гілки буквально звисають над проїжджою частиною, а під час сильних вітрів та опадів вони можуть стати небезпечними і для людей. Так, під час негоди в перші тижні грудня гілки падали на автошлях, а деякі дерева навіть повиривало з корінням. Внаслідок налипання мокрого снігу дерева аварійні, які є нахилені більше від 30 градусів, за 30 градусів від своєї осі, вони ламаються, вивертає їх сніг і виходить такий вітровал на дорогу. Дана ділянка є скельна ділянка, і воно коріння не тримає. Дерева вже старі,
Частина з них навіть посохли вже від старості. На комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Перечинській РДА прийняли рішення, аварійні дерева потрібно зрізати якнайшвидше, адже через негоду ситуація може ускладнитись. В цьому році після сильних снігопадів, налипання мокрого снігу, багато дерев повалило на землю, а також попригинало, що перешкоджало руху транспорту. Тому було рішення комісії з надзвичайних ситуацій при районній адміністрації. І згідно того рішення нам необхідно провести вирубку таких дерев, почищати дороги загального значення, щоб забезпечити нормальний проїзд транспорту. Перечинський держлісгосп уклав договір з підприємцем, який з бригадою наразі і виконує роботи. На кожному дереві знаходиться категорія придатності, яке йде, і знаходиться тавро. Дерева, які не мають такого тавра і не мають категорії придатності, вони в рубку не підлягають. Оскільки деякі дерева падали прямо на схилах, все доводиться робити вручну. Для техніки на ці ділянки доступу немає. Розробляємо цю лісосіку. Як видите, дуже опасні дерева. При цьому, незважаючи на погоду, стараємося убрати їх, тому що падають дерева і їздять машини, взагалі дуже небезпечно. Практично неможливо забрати в цілості дерево, лише розрізати його на метрові кусочки і вивозимо так. Вирубку аварійних дерев будуть проводити вздовж дороги по всім небезпечним ділянкам, кажуть держлісгоспі. Деревина ж піде на опалення об'єктів соціальної сфери. Торік такі роботи вже провели між селами Турірами та Лумшори, Зарічево-Дубринича, а також на Свалявському перевалі. У вихідні в Закарпатській та Івано-Франківській областях зберігається значна лавина небезпека. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. За даними Укргідрометеоцентру, 16-17 грудня на високогір'ях зберігається лавина небезпека 3-го рівня. Тож рятувальники просять туристів утриматись від подорожей у гори. Рятувальники відпрацьовували навички щодо порятунку туристів у можливих екстремальних ситуаціях. Для того, щоб відпочинок на високогір'ї був не лише комфортним, а й безпечним для туристів, рятувальники гірської пошуково-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спецпризначення проводять планові навчання. Упродовж 13-15 грудня гірські рятувальники провели учбово-тренувальні заняття на крісельних витягах та гірських схилах гірськолижного комплексу «Драгобрат» Рахівського району. Участь у навчаннях взяли гірські пошуковці з СМТ Ясіня, села Лезащина, СМТ Ущорна та міста Рахова. Щороку, 14 грудня, українці щиро дякують справжнім героям, які вберегли Україну і весь світ від жахливих наслідків Чорнобильської катастрофи. Традиційно відзначили цю дату на Мукачівщині. У парку Слави селища Чинадієво відбувся мітинг реквієм до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Помолитися за душі померлих, ліквідаторів, попросити здоров'я для тих, хто через наслідки радіації змушений боротися з різними недугами, зібралися чиновники, депутати районних та селищних рад, учасники Мукачівської районної організації «Союз Чорнобиль України» та представники духовенства. Дуже гарні є слова Святого Євангелія, коли Ісус Христос сказав, що немає більшої любові, аніж той, хто віддасть своє життя за своїх рідних, за своїх близьких. Сьогодні ми згадували всіх тих, хто віддав за нас своє життя, правда, щоб ми могли жити під мирним небом, жити у нашій державі. Згадували, і тому за них треба молитися, тому що вони тоді не думали про якісь геройства або ще щось. Вони просто йшли робити свою справу, правда, відчували поклик свого серця. Зі сльозами на очах молилася на мітингу і пані Ольга. Жінка протягом років спостерігала за тим, як страшні недуги, спровоковані радіацією, забирали життя її близьких та рідних людей. Дуже багато і моїх подруг померло, там працювали. Одна із них у Києві жила, в минулому році померла. І в нас дуже багато було чорнобильців із нашого селища, і теж хворі люди, і багато не дожили до сьогоднішнього дня. Такий сумний сьогодні день, і погода плаче, і ми плачемо. Тяжко, тяжко. Мукачівщина не залишилась осторонь проблеми, тільки селище Чинадієво на ЧАЕС працювало 23 людей, пам'ять одного з яких вшанували і цього дня. Зранку в стінах райдержадміністрації відбувся круглий стіл, де учасники ліквідації аварії зустрілися з представниками районної влади, з відділом соцзахисту, різними районними структурами, де їм було надано відповіді на різні питання. А тут зараз в парку Слави в селищі Чинадієво ми згадали
тих учасників, які загинули, померли після ліквідації, і які, слава Богу, ще між нами. У 21-й раз ми згадуємо тих героїв, які не по власному бажанню, напевно, навіть не знали, в яке йдуть пекло, пішли рятувати майбутнє українське життя. За неповними даними, через Чорнобильський майданчик пройшло близько 600 тисяч осіб. Приїздили одні, отримували максимально допустиму дозу радіації, їхали назад. На зміну приїздили інші. Сьогодні ми згадуємо тих, хто усвідомлено, мовчки, жертовно віддавав своє життя за нас у ядерному котлі. Попри велику ціну, яку довелося заплатити, самі ліквідатори-чорнобильці нерідко називають 14 грудня святом. Пенсії за січень 2018 року українці отримують ще у грудні. Причина – своєчасна виплата пенсій українцям з урахуванням святкових та вихідних днів. Про це йдеться у постанові Кабміну від 13 грудня. Передчасна виплата проводиться вже не вперше. Торік українці отримали пенсії за аналогічною процедурою. Уряд вирішив скоріше виплатити українцям пенсії, щоб новорічно-різдвяні свята та вихідні дні не затримали їх виплату. Ситуація з виплатами заробітних плат техпрацівникам бюджетних установ на Закарпатті більш-менш стабілізувалася. Нагадаю, наприкінці минулого тижня через затримку зарплат протягом кількох місяців бюджетникам жителі Воловеччини та Міжгірщини вийшли на протест та перекрили трасу Київ-Чоп. Та вже цього тижні гроші почали надходити на рахунки. У Хуцькому районі місцевий адміністративно- та навчально-допоміжний персонал також нарешті гроші почав отримувати на рахунки. Та чи дійсно проблема вже позаду, розкаже Вікторія Василенець. Без зарплатні 3 місяці поспіль – це проблема не одного населеного пункту і не окремої школи. До прикладу, у Стеблівській ЗОШ перших-третіх ступенів 23 техпрацівників. Усім їм також не оплачували працю впродовж вище згаданого періоду. Ми зверталися безпосередньо у відділ освіти, у РК «Проспілки», районний комітет проспілкової організації. Відповідь на це була аргументованою, однак неоднозначною. Адже запевняли, що гроші будуть, однак коли саме – ніхто не казав. Людей обурювали обіцянки, адже вони опинилися у безвиході у фінансовому плані. Чекаємо зарплату, надіємося, кожен день нам обіцяють. Чекаємо, живемо на пенсію чоловіка, діти теж, дочка в школі робить, платить за газ. Я би теж хотіла заплатити їй, допомогти. А так виходимо терпімо. Стан у нашій школі ще, можна сказати, стабільний, тому що немає працівників таких, які забезпечують сім'ю одноосібно. Така ситуація з фінансуванням адміністративно-господарського та навчально-допоміжного персоналу склалася у цьому році передусім тому, що держава зняла з себе цей так званий фінансовий тягар і переклала його на плечі органів місцевого самоврядування, що виявилося для останніх непосильною ношею. Неправа була держава у тому напрямку, коли переклала оці обов'язки на плечі територіальних громад. У зв'язку з тим, що районна рада не має достатньої кількості коштів профінансування, то ми просили кожний поокремо, голова адміністрації, голова ради, апарат управління районної ради і районної адміністрації, кожного із сільських голів, щоб піднімав питання оце перед своїми депутатами. І виносив питання, що, будь ласка, по мірі можливості із бюджетів територіальних громад того чи іншого села, того чи іншого селища, ви шукайте певну кількість коштів для того, щоб направити ці кошти на заробітну плату. Крім того, тривалий час чекав район і на стабілізаційну дотацію держави. А коли зрештою вона надійшла, про що оголосили на попередньому засіданні районної сесії 27 листопада, то знову виникла затримка. Це знову викликало соціальну напругу. Нас годують вже 3 тижні обіцянками, що от-от вже гроші будуть, ще трошки почекайте, ще трошки почекайте. Звичайно, що прийшла і петиція, що якщо, наприклад, в когось є заборгованість по газовому або по світлу, так, по комунальним можуть почекати трошечки, так? Тому що не будуть від них відключати. Ну, але ж все ж таки людям треба їсти, одягатися, зима прийшла, а 3 місяці – то неможливо вже просто. Чому виникла така ситуація, пояснив голова ради. На рівні Кабінету міністрів розподіл коштів пішов, на рівні області розподіл коштів пішов, або не було затримки за районом, ми миттєво зібрали позачергову сесію. Але ми не знали, що цифри, і кошти – це надзвичайно велика різниця. І кошти рухаються тільки за рахунок рішення бюджетного комітету Верховної Ради.
На останньому засіданні оголосили, що до кінця цього тижня гроші на рахунки людей поступлять. Відтак стабілізаційна дотація з державного бюджету погасить заборгованість платні за вересень, жовтень і авансу листопада. А кошти, які виділили обранці з надпланових надходжень до райбюджету, спрямовані на погашення заборгованості чесно заробленого за листопад і авансу на грудень. Тож на Хустщині повністю погасити заборгованість із виплати заробітної плати технічним працівникам навчальних закладів можна, щоправда, на папері. Щодо реальних грошей на людських рахунках, то станом на ранок п'ятниці люди отримали зарплату за 2 місяці, а за 3-й місяць повинні отримати до кінця дня. На цьому тижні засідали хуські міські депутати. У четвер, 14 грудня, відбулося 6-те пленарне засідання 6-ї сесії Хуської міської ради. Традиційно депутати розглянули бюджетні питання та прийняли низку рішень, що пов'язані з врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Власне, серед основного – внесення змін до міського бюджету на 2017 рік та затвердження договору міст побратимів. Перший на Закарпатті пряничний фест стартував. В Ужгороді проходить фестиваль пряників. Упродовж 3 днів жителям та гостям міста пропонують покуштувати пряників на різний смак. У рамках фесту організатори також передбачили майстер-класи та різноманітні конкурси. Більше про свято у наступному сюжеті. А так воно обмінне. Пряники імбирні, пряники з корицею у вигляді супергероїв, з орнаментами, прянични будиночки. Совине гніздо найближчі 3 дні заполонили саме вони. На першому фестивалі цього смаколика свої роботи тут представляють закарпатські майстри. У тому числі і ті, які працюють за кордоном. Є виробники унікальні, ви бачите, навіть фізичний факультет Ужну, навіть зробили синагогу, уш випекли. Є багато, ліхтарик, багато з наших пекарів пряників працюють в Німеччині, в Австрії, виявляється, в Угорщині, де роблять мейзе школач, і перніки у Чехії, і в Польщі. То все це наші їздять працювати на новорічно-різдвяний свят. Дуже багатьох людей немає, але їхні вироби є. Майстриня з Ужгородщини Лідія Федоренко свій секрет випікання пряників не розголошує. За 2 роки, продовжує, довелося перевезти немало продуктів, щоб винайти той самий ідеальний рецепт. Але нам вдалося вивідати, що головне – натуральні інгредієнти. Не з першого разу мені вдалося, але держу в секреті рецепт. Загальне, обов'язково натуральний мед, масло, яйця, спеції. Нічого такого особливого. Тим, хто бажає більше солоденького, може придбати мед різних сортів та на будь-який смак, цінова політика якого стартує від 120 гривень за літр. Продукція бджільництва, все, що можна взяти з вулику, все ми представляємо, таке як пилок, маточне молочко, перга, бджолиний підмор, всі-всі-всі корисні продукти з вулику. А також, крім продуктів з вулику, також представляємо медові напої, такі як медовуха та медовий бальзам. Душевну та теплу атмосферу доповнюють вироби хендмейду. Власноруч виготовлені шарфи з якісних матеріалів зігріють і душу, і тіло їх власників, запевняє майстриня Анна Семенюк. Цей матеріал – це фліс, а оцей – це футер, трикотаж на флісі, він трошки плотніший, але, в принципі, вони всі такі теплі, м'якенькі, дуже популярний матеріал для тих, хто ходить в гори. Вишивка теж, власне, наша розробка. Дуже м'якенькі, дуже тепленькі, дуже зігрівають. І напис «Май Карпати» говорить сам за себе, бо показує, як ми любимо Карпати, як інші люблять Карпати. Фестиваль тільки набирає обертів, а діти вже радіють святковій атмосфері. Дорослі готують гаманці, щоб прикупити смаколиків. Мені сподобався і такий паровозик, що там він такий глинний, і такий, у нього сидить Дід Мороз такий. Він такий красивий, украшений. Це цікаво, звичайно, що діти бачать, що наш край розвивається, і люди, які талановиті у нас, можливо, це його буде спонукати щось робити своїми руками. Чи ні, плануємо ніндзю чи когось там, зараз видивимося. Під час фестивалю відвідувачів ще чекають майстер-класи та конкурси. Також тут працюють волонтери руху підтримки закарпатських військових, тож є можливість долучитися до благодійності. І, звичайно, святкова фотозона. Кіносеанс «Подарунок» – таку благодійну акцію вкотре організували школярам Мукачівщини.
Цього разу світовий бестселер «Зоряні війни» у форматі 3D у кінотеатрі «Перемога» дивилося понад 300 учнів із сіл Залуже, Макарєво та Пістрялово. Традиційний безкоштовний перегляд фільму ініціювали голова Мукачівської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка Володимир Шубець та народний депутат України Василь Петьовка. У кінотеатрі «Перемога» яблуку ніде впасти. Школярі з Мукачівщини у черзі за 3D-окулярами для перегляду світового бестселеру «Зоряні війни. Останні джедаї». Безкоштовний перегляд фільму – подарунок для старшокласників з сіл Залуж'я, Макарєво та Пістрялово. Після майже трьохгодинного перегляду фільму школярі діляться враженнями. Мені дуже подобаються космічні герої. І цей фільм дуже класний. Мені дуже приємно, що для нас зробили такий подарунок на ці свята новорічні. Враження взагалі шикарні. Знаєте, я дуже часто відвідую цей кінотеатр, і мені дуже подобається в цьому кінотеатрі. Тому дуже цікаво, дуже взагалі акція чудова. Це дуже приємно, як для нашого всього шкільного закладу. У когось, може, і немає можливості посвятити такі заклади, тож ми дуже раді, що нам запропонували. Нам приємно, що нам так влаштували. Таке для нас, особливо для дітей. Ми вже старші, а для дітей це радість. Педагоги наголошують, що дітям необхідно відпочивати від шкільних навантажень. А перегляд фільму – це улюблена розвага старшокласників. Приємно саме є для наших учнів, що вже вкотре організовується поїздка, а саме кінотеатр «Перемоги». Дуже приємно, що вони мають і можливість спробувати дозвілля і відпочинок. Що йде їм розвиток не тільки в галузі навчання, але в галузі кіномоторів, і, можливо, десь хтось і знайде себе, своє подобання, свої творчості нові. Традиційний безкоштовний перегляд фільму ініціювали голова Мукачівської міської організації Радикальної партії Ляшка Володимир Шубець та народний депутат України Василь Петьовка. Напередодні новорічний різдвяний свят продовжує здійснювати акцію «Безкоштовний перегляд фільмів для дітей Мукачівського району, для школярів». Сьогодні двері кінотеатру «Перемога» гостинно відкриті 300 дітей, які мають можливість переглянути дуже зараз відомий фільм. Організатори запевняють, благодійна акція матиме продовження. І кінотеатр «Перемога» незабаром відкриє свої двері і іншим школярам Мукачівщини для безкоштовного перегляду. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в програмі «7 днів» ви побачите. Передоплата за газ. Кому і за що? Ціна перевезення – ще раз про новий громадський транспорт. День ліквідатора. Борці з мирним атомом. Такими були головні події дня. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Дякую за увагу. Побачимось на цьому ж каналі.